Серед куб сміття та гнилої їжі. Так живуть п'ятеро дітей на вулиці Мостовій у Дніпрі. Це дівчатка 14, 13, 11, 9 років та 7-річний хлопчик. Вони самі вночі викликали правоохоронців. Поскаржилися на співмешканку свого дядька. Жінка на підпитку розбила вікно та ображала малих. Патрульні склали адмінпротокол. Батьків удома не було. Як пояснили діти, ті поїхали відпочивати. За невиконання обов'язків їм загрожує штраф. Про сім'ю повідомили ювенальну превенцію.